Новітній багатоцільовий на сучасний російський винищувач п'ятого покоління Су-57 вражений в Астраханській області. І це перший такий випадок в історії, повідомляє українська розвідка. ГУР оприлюднило супутникові знімки, зроблені з інтервалом буквально добу. На них стоянка ворожого літака на аеродромі Ахтубінськ. Ще 7 червня бомбардувальник був цілісінький, а вже наступного дня біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями від пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження, зауважують в українській розвідці. Аеродром Ахтубінськ розташований майже за 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Су-57 – найсучасніший винищувач країни-терористки. Загальна вартість проєкту Су-57 оцінена від 8 до 10 мільярдів доларів. Літак здатен випускати ракети Х-59 та Х-69. Таких винищувачів на озброєнні повітряно-космічних сил Росії нині лічені одиниці.